Коп із білим порошком львівського поліцейського затримали на збуті наркотиків. Департамент внутрішньої безпеки затримав злочинну групу, яка розповсюджувала дурман на території міста та області. У дилерів був героїн, амфетамін та інші наркотичні речовини. Членом угрупування виявився і 27-річний коп. Чоловік працював сержантом залізничного райвідділу поліції Львова. Під час обшуку затриманого було вилучено наркотиків на загальну суму у 15 тисяч гривень. У поліції ситуацію поки не коментують, однак, якщо провину підозрюваного доведуть, їм загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.